херня, це два роки ноутіл тут. Вручну прокручуємо, насіння пішло. Ну поїхали. Ти вообще не худіла. Скажу так, задача положить хотя бы его влагу. О, сейчас хорошо пошло, ебать, оно аж село туда. Я доволен. Мы всем довольны. Всем доброго дня. В общем, приехали другий раз на сівалку. В прошлый раз приехали запускать дочку. Зараз хлопці її трохи доналаштують. Плануємо їхати сіяти горох з гірчицею, як на покривні культури. Зараз налаштовуємо грибочки, висів. Виїхали на поле. Так все воно виглядає. Стерня, це два роки ноутіл тут. Трактор, напоминаю, Ловол 1054, 105 фінських сил. Парки. Сівалочка трьохметрова, мультисем 3, з міждурядкою 19. Підключили турбіну. Проверяем выдув, с бункерів не секло, трубочек выдувается. Вручную прокручиваем, насіння пішло. Ну поехали. Ну, сейчас там по компьютеру покажу. О, есть. Ну, нормально, начало сиять. Сия вообще не придется. По компьютеру покажет, что она там равномерно будет.
Ні, очиститель не той, що подплинув, що він риє сильно землю. А рядом попробуй. Легче? Ти подплинув ще. Отак стояла. Раз. І два. Тобто на сантиметр добавили глибини. Попало. А заглублення більше треба? Скільки на нього? Скажу так, задача положити хоча б його вагу. Йому то треба хоча б їсти, що він викинуло. Це, мабуть, видуває. Ні, понятно, що. Може, треба іще підглубити чуть-чуть. Ось все їсть. Ну, до ваги чуть-чуть не достає ось. Так. А ось сюди став. То вже лише. Вчора влаги було більше. Подивись, яке... Просто не хочеться заглибити сильно, щоб кольоса облипали її. Ні, ну є ж норма на нього, скільки йому треба. Ні, він сіється на 5 см, а горчиця сіється на 2-3. Соответственно, ми десь сіємо на 4, щоб воно і те було це. Ну, вчора, наприклад, ми сіяли на 2-3 сантиметри, цього хватало. Ну і то маловато все-таки, ну вже зараз розумієш. А от тут... Ще може чуть-чуть заглубити. На сантиметр. Тому що ще тільки-тільки во влагу починає. Десь... Давай на сантиметр. Ще на сантиметр можна спробувати підглубити. Расскажи, как тебе техника Аверсагра? Замечательно. Я доволен. Мы всем довольны. Спасибо. Thank you.
тут он проедет, сам сразу увидит. Да, он там чуть буквально заглубился, несколько метров. А он сейчас пару метров протянул. Сейчас хорошо пошло, ебать, оно аж село туда, воронки. Сейчас нормально. Да, да, да. Сейчас хорошо он идет. Андрюх, хорош! Так. Борозда. О, вот теперь он в нем. Да, то, что надо. Вот, вот видно этот. Канавку. От диска канавка, колесо в канавке. Вот, семена здесь. Охуенно. Только это надо смещать. Оно должно ж туда попадать. Оно должно оттуда грунт сгребать. Оно, в принципе, где-то тут и оно есть. Оно на семена должно вот так зубчиками садиться. Оно правильно сейчас идет. На красно... Да, смотри. Оно вот. Вот семена. Вот семена. Вот идет этот. От диска. Понял? Ну. Ну, я понял. Борозда. Да, да. И вот оно. Оно на. Вот семя.